Анжеліки, одна з Донеччини, інша з Бахмута, лише познайомились і почали працювати. А результат уже є. Тезок познайомив денний центр для дітей «Кіфлик», який ось-ось відкрили в Ужгородському ліцеї імені Василя Гренджі-Дунського. Сьогодні я вчилась грати на фортепіано, мені дуже подобається. Це перший урок, але в мене вже виходить собачий вальс грати. Важче, напевно, правильно тримати руки, правильно сидіти. Наш коледж зараз займається, на жаль, в онлайні. Це такі, знаєте, дуже потужні уроки і дуже вони професійні, але оцього спілкування не вистачало. І коли б з'явилась змога свої знання передати дітям не онлайн, а наживу, це мене дуже, знаєте, так окрилило. Ну і бачите, вже в мене є Анжеліка, моя перша учениця тут. Ну і ми сподіваємося на плідну працю і на певні результати. І головне, що в неї таке велике дуже бажання, я думаю, в нас все вийде. До денного центру «Кіфлик» можуть абсолютно безкоштовно приходити всі охочі від 6 до 12 років. Тут дітям пропонують гурток «Zumba Kids», майстерні зі співу, театральне мистецтво, малювання, гру на фортепіано. А ще тут можна надолужувати навчальний матеріал із математики, української мови, англійської. Тренувати логічне мислення, а також відвідувати індивідуальні та групові сесії з психологом. Я спочатку малювала коробочку, таку скриньку для чогось. Потім я почала малювати ось такого зайчика. Мені дуже сподобалось тут пісочок робити щось і малювати. Я хочу бути художником. Навідуються до центру й тутешні школярі. В цьому році я перевелася в цю школу. Мені в ній дуже подобається. Нам треба було намалювати свого улюбленця. Наприклад, ми зробили собаку. Я намалювала маленького песика Сімбу. Це його кличка. В нього порода шпіц. Йому один рочок, та він дуже любить на мені лежати, на моїх колінах. Він дуже любить купатися. У мене скоро буде такий песик в реальному житті. І я думаю, я його також назву Сімба. Особливо діти цікавляться зумбою. Мені найбільше сподобалася зумба. Вона активна, весела. Будеш ходити надалі? Так. Денний центр з'явився завдяки такій собі ланцюговій реакції. Жінки, які відвідували ВонаХаб, виявили ініціативу створити простір, аби матері, яким немає з ким залишити дітей, могли привезти їх сюди на певний час і вирішити, бодай, невідкладні справи. Згодом створили громадську організацію «Томоко», що й втілювала в життя ідею з центром «Кіфлик». Ініціативу підтримала громадська організація «Неємія», яка спільно з агентством ООН у справах біженців в Україні допомогла облаштувати простір. Простір, де одні вимушено переміщені особи надають послуги, а інші їх отримують. Проте центр доступний і для місцевих дітей, наголошує директорка громадської організації «Неємія» Тетяна Мачабелі. Паралельно ми навчаємо тих жінок, педагогіці Монтесорі, це тим, і ще що займається наша громадська організація, і такий от простір, який буде доступний для дітей із методикою Марії Монтессорі, саме буде функціонувати на базі 6-ї школи. 6-та школа, як ми знаємо, прийняла дуже багато теж внутрішньо переміщених осіб. Вони тут і проживали, от і харчувалися, і вони останні, які виїхали, були із школи. Ну і деякі з тих, навіть які будуть в нашому просторі працювати, вони так само жили тут, в цій школі. Графік роботи центру ще формується. Крім гуртків для дітей, буде й доступним навчання для батьків. Опановуватимуть навички саморегуляції, боротьби з травмами, кар'єрного вдосконалення тощо. Денний центр – це поки фоє та одне приміщення. Однак за потреби використовуватимуть інші зали чи класи школи. Ми співпрацювали із громадською організацією «Неємія». Виникла ідея, а чи не можна би на базі школи, на базі нашого ліцею створити осередок, денний центр, в якому б дітки могли знаходитися ще і після школи, саме діти незахищених
соціальних верств, і взагалі ті, що потребують і хотіли би перебувати далі в школі. Наразі це наше фоє облаштоване, але ми готові далі до розширення. Денний центр для дітей «Кіфлик» в Ужгородському ліцеї імені Василя Гранджидонського – перший такий центр при навчальному закладі в Україні.